У наших попередніх випусках ми вже розповідали про молоду маму Крістіну Качур, яка бореться зі страшною недугою – раком крові. Дівчина вже пройшла 3 курси хіміотерапії, в сусідній Угорщині залишилось ще 3. Лікування потребує значних коштів, і для того, щоб підтримати і допомогти закарпатці, небайдужі мукачівці у замку Паланок організували благодійний концерт. Минуло 3 роки, майже, як ми провели перший свій такий подібний концерт, як відбудеться сьогодні. І ми побачили, що воно насправді об'єднує дуже багатьох людей, які хочуть допомогти, але з елементом такого концертного варіанту. Організували на території замку і невеликий ярмарок, до якого також долучилося чимало небайдужих мукачівців. На ярмарку дуже багато людей відгукнулися, хто тістечка принесе, хто щось ручну роботу зробив, хедмейди. Багато хто підключився і з обітниці благодійного фонду діточки 4-6 років, вони з своїми вихователями робили от такі цукерочки з ефірки, потім одна матуся зі своєю донечкою ввечері зробили цукерки солодкі для того, щоб ми могли це все продати і виручені кошти пішли на лікування цієї дівчині. Організатори кажуть, знайти людей, які б хотіли взяти участь і якось допомогти, було не проблематично, навіть навпаки. Деякі самі шукали можливості долучитися. Всім, кому би ми не телефонували, з зірок, які будуть сьогодні виступати, всі однозначно підтвердили свою участь. І навіть більше. Нам навіть сьогодні телефонувало 3 виконавці, які би хотіли долучитися, але, на жаль, ми їм не відмовили, ми їм повідомили, що наступний захід, якщо буде, вони обов'язково будуть. Співаки, скрипалі, танцювальні колективи виступили, аби внести свою частку в порятунок життя Крістіни. Гості благодійного концерту кажуть, що робити добро легко. Головне в такі скрутні часи об'єднуватися і не впадати у відчай. А насправді наша хвиля хвилярадіо Закарпаття ФМ активно долучилася до підтримки, медійної підтримки, тому що Крістінка, ми з нею вже давно товаришуємо, а так як ми завжди готові допомагати, тому ми вирішили підтримати. Як тільки почалися збори коштів, відразу приходили волонтери, безпосередньо її папа приходив, вона безпосередньо розповідала про це все. Вона дуже насправді позитивно все це реагує на всі ці речі. Наприклад, я більше хвилююся, ніж вона. Вони якось то все так, от все буде добре. Все буде добре, однозначно. І тому ми не могли просто залишатися у стороні. Я люблю допомагати людям. Прошлий раз, коли був тут благотворительний концерт, тут бал, я теж туди приходила. І я вважаю, що всі ми маємо допомагати. Варто додати, що сама Крістіна Качур концерт відвідати не змогла, оскільки перебуває за кордоном на лікуванні. Вона дуже хоче бути присутня, але зараз вона на 4-й хіміотерапії. Вже пройшла, вона зараз на реабілітації в Дебреціні. Чудовий в неї настрій, дуже довольна, аж мурашки по шкірі, дуже, дуже задоволена, дуже вдячна. В кінці заходу було оголошено, що загальними зусиллями вдалося зібрати 300 тисяч гривень, які передадуть Крістіні Качур.